Наприкінці березня цього року міністр оборони так званої Російської Федерації та воєнний злочинець за сумісництвом Шойгу заявив про те, що вже начебто сформовано Дніпровську річкову флотилію з бригадою річкових катерів, на озброєння якої поступить ще радянська, але дуже рідкісна артилерійська система 130-мм калібру А-222 «Берег». Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео. А ми розпочинаємо. Дніпровська флотилія окупантів, скоріше ще на ранніх етапах формування, і для неї звідкись ще треба взяти техніку та озброєння. В одній із публікацій російського ТАСС із посиланням на екс-очільника Генштабу військово-морського флоту так званої Російської Федерації Віктора Кравченка йшлось по суті про те, що для створення Дніпровської флотилії будуть дерибанити Каспійську флотилію. А тепер у російських пропагандистів мова і про те, що для цієї флотилії передаватимуть також і берегові артилерійські установки А-222 «Берег» калібру 130 мм зі складу Чорноморського флоту Росії. А-222 «Берег» – радянський та російський береговий самохідний артилерійський комплекс, артилерійська система берегової оборони, що призначений для ураження малих та середніх надводних кораблів, у тому числі швидкохідних, зі швидкістю до 100 вузлів, до 180 км за годину, на безпосередніх підступах до узбережжя, у припливних зонах, острівних та шахерних районах, а також для ураження наземних цілей. Радіус виявлення цілей до 30 км, радіус ураження до 23 км. Але згодом на так званій Росії почали говорити, що це з'єднання може бути посилене вкрай специфічними та рідкісними береговими 130-мм артилерійськими системами А-222 «Берег» зі складу Чорноморського флоту РФ. Для початку варто підкреслити, що А-222 «Берег» є рідкісними для так званих окупаційних сил Російської Федерації, всього 36 одиниць в наявності на озброєнні, за деякими даними, усі зосереджені на Чорноморському флоті. Для цієї системи використовується похідне від корабельної гармати АК-130 калібру 130 мм, використовується зокрема на ракетних крейсерах проєкту 1164, до якого належала знищена «Москва», яка зараз на дні кормить крабів, довжина ствола – 54 калібри, дальність стрільби – до 23 км, заявлена скорострільність – до 12 пострілів на хвилину, возимий боєзапас – 40 пострілів. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!